Дорогі брати і сестри, до мене одного разу якось приходить та вже пожила жінка і каже: мені Господь приснився. Ну, я запитую, а що він вам сказав? Каже, він мені сказав, що моя сусідка, вона зла, а вона треба, щоб вона не вернулась і покаялась. Кажу, і все? Так. Оце він мені сказав. Я прибігла до вас з великою радістю, бо я права. Ми з нею конфліктували, я права. Сусідка винна, сусідка має покаятися. Так бувало і з тим, що чоловік винний. Да, і... Це такий зібраний образ, да, це може не конкретна ситуація, зібраний образ. Так буває, що люди приходять, кажуть, я почув Господа, він мені то і то сказав. Ясно, що є люди, які говорять... теж про те, що не можуть чути Господа, що не чують зовсім Його. Така, що я нічого не чую від Бога, я не знаю, як це вам вдається, що ви щось чуєте зовсім. Я молюся, да й молюся собі, да нічого не чую. Дорогі брати і сестри, те слово, яке ми з вами сьогодні чуємо, яке Господь нам дає, воно говорить про те, що Самуїл, якого мама його Анна віддала до священника Елі, щоб він служив йому, тому що він був подарований Богом як син, а вона обіцяла Анна, що я віддам тоді, якщо ти мені, Боже, даси сина, то я віддам його на службу тобі. От він як дитина, як підліток, мабуть, уже в такому віці, служить в храмі Господньому, біля цього старшого священника. Ну і Слово Боже нам говорить, що коли він спав, то почув своє ім'я. Два рази Самуїле, Самуїле. Ну і він думав, що це кличе його священник цей старший, щоб він йому щось приніс чи щось допоміг, бо він як слуга, ну, виконував його доручення. Ну і прибігає до цього священника і каже: ну от що ви хотіли від мене? Да? Ви мене кликали. Він каже: я тебе не кликав, іди спати. Да, і так повторюється декілька разів. Самуїл знов прибігає, да? Чує своє ім'я і знов прибігає. А Слово нам Боже каже, що він не знав ще голосу Господнього, тобто він не знав ще об'явлення, йому не було дане, він не чув ще Господа, він не мав цієї зустрічі першої з Господом. Тому він не міг розпізнати, що це його кличе Господь. І коли вже Ілля здогадується, не Ілля, а Елі, да, вибачаюся, цей священник старший здогадується, що це Господь хоче говорити з Самуїлом. Бачите, навіть і священнику за першим разом не приходить конкретне розпізнання ситуації. Не за один день це приходить. Да? То він каже, що як тобі ще раз тебе покличуть, то ти скажи, що ось я, да? Господи, говори, бо слуга твій слухає. Тобто священник розпізнає, що це говорить Самуїлом Бог, йому підказує, як він має виходити на це спілкування. От перший дуже важливий момент, для того, щоб слухати Бога, ми потребуємо іншої людини. Хтось каже, для чого? Та для чого мені інша людина? Для чого мені посередники? Я сам буду слухати Бога напряму. А чи тобі вдасться слухати Господа? Чи ти розпізнаєш, що це його голос? Бо ще крім Бога, говорить теж демон. І він говорить більше ясніше. І, можливо, більш конкретніше. Так, якби це ти хотів почути. І тому, для того, щоб розпізнати, що це голос Божий, нам потрібна інша людина. Так захотів Бог. Такий його план. Або коли ми з вами чуємо в Євангелії про учнів Йоанна Хрестителя, то перше, хто говорить їм, що ось Агнець Божий, вказується Йоанн, а друге, те, що вони перебувають з Ісусом. Тобто вони потребують, щоб вказав на нього хтось, і вони є з Ісусом весь час, тобто хочуть бути там, де він їх запрошує, до того місця. Тому, дорогі брати і сестри, коли ми говоримо про нас, християн, як тих, хто
має вчитися слухати Господа, це наше завдання на все життя. Це завдання на все життя. Я згадую перший свій досвід на цій дорозі християнській. Я пам'ятаю, прийшов один чоловік до нас з душпастерськими відвідинами, священником разом, і вони співали колядку. І потім якийсь момент цей чоловік сказав, що молитися – це розмовляти з Богом. А я взагалі таких відносин з Богом не мав жодних. А ці слова я дуже почув. Тобто ці слова для мене стали таким відкриттям певним. І вже коли я йшов до школи здавати іспит, то я йшов і з Богом говорив. Ця розмова була така дуже дивна, бо я весь час сказав: «Боже, допоможи! Боже, допоможи! Боже, допоможи!» Да, це була така, якби, перший крок в цьому. Да. Але я вже почав з ним спілкуватися. Тобто, якщо з ним спілкуватися, то я почав до нього щось говорити. І як я його чув, я йду на іспит, майже нічого не знаю, ну, в тому значенні, що нібито вчив, ну, як ви знаєте, завжди, як учень, нічого не знає. Виходжу з іспиту 5, ну, 4 буває. Да. Ну, я вже розумію, що хто мені допоміг. Бо раніше іспити на 3 здавав, а тут 5 і 4. Виходжу з іспиту і вже кажу: «Боже, ну, дякую тобі». І так само: «Боже, дякую тобі». Ну, бо мені здавалося, що він мене не чує, то треба сказати 100 разів. Да. І я так ішов по дорозі, поки додому, казав: «Боже, дякую тобі, дякую за допомогу, дякую, що ти мені допоміг іспит здати». Був дуже задоволений, щасливий. Я конкретно бачив його діяння, да, конкретно, що він це робив. Ясно, що це перший крок, і коли ми говоримо про слухання Господа, ну, то це набагато глибше, ніж просто просити і постійно просити його, там, молити про щось, да, благати і слухати. Дехто дуже легковажно до цього ставиться, бо все, що чує, то приписує Богові. Все, що присниться, все Бог. Все, що прийшло на думку, все Бог. Це дуже велика небезпека. Бо так люди засновують нові церкви, називаючи їх своїми іменами або навіть такими фразами з Євангелії, святих писань. Бо каже: «Мені прийшло це на думку, це та мене Бог надихнув». Може, це твоя власна ідея, твоє власне бачення, твоя мрія якась, твоє прагнення, і ти його реалізуєш. А під це все підписуєш Бога. Кажеш: «Це Бог мені сказав, бо я так почув». А звідки ти в цьому впевнений? Чому ти такий певний, що тобі це Бог сказав? І тому, дорогі брати і сестри, вчитися слухати на цій дорозі потребуємо інших людей. От в семінарії в нас завжди були оці духовні. Тобто семінаріста протягом всього життя семінарійного супроводжує духовний отець. І нам радили, щоб в нас був отець духовний, тобто один з священників. Зазвичай цього отця духовного нам давали, але ми могли ще також обирати. І ми мали цим отцем духовним своє життя духовне пропрацьовувати. Тобто ми мали проговорювати переживання свої, які духовні якісь досягнення, падіння і тому подібне. Ми б з ним мали багато чого, крім гріхів, проговорювати також своє духовне життя. І він товаришував, він підказував, підказував деякі моменти, коли роз'яснював щось, що було неясно, або підказував, що, ну, що тобі Господь сьогодні це, через ці події твої говорить. Він товаришував на цій дорозі. І так само нам сьогодні рекомендується мати духовного отця. Духовний отець – це дуже складно, тому що знайти собі людину, знайти людину, яка розуміється, яка розпізнає, це непросто. Бо часом, коли йдеться про своє життя розпізнати, складно. А коли бачиш іншу людину, і коли історія дуже така непроста, то тоді складно розпізнати і сказати, що отак Господь тебе веде, або тут Бог тобі сказав. Да. І тому рекомендується мати духовного отця. Да, дехто з вас шукає собі духовного отця, говорячи про те, що я потребую такого духовного керівництва, я потребую духовної допомоги, бо я хочу навчитися слухати. Да. Я хочу не тільки говорити, не тільки тішитися тим, що мені Бог дав. Я хочу теж слухати, що Бог до мене каже, що Він від мене хоче. Да.
як він зі мною нав'язує ці відносини. Бо, дорогі брати і сестри, ну, з Богом не можуть бути відносини пов'язані тільки на тому, що я йому щось скажу, або про щось його попрошу, або щось його випрошу. Ми дуже часто цим радіємо. Але це фактично перший етап. Більше досягнення тоді, коли ти почуєш. Коли Господь, бо він говорить, да, коли Господній цей голос прорветься через твій гріх, да, через непослух дуже часто, гординю, прорветься і ти почуєш, що Бог до тебе каже. Зазвичай Бог не хоче нас картати, да, і не хоче нас в чомусь звинувачувати, хоча є такі моменти в житті, що Бог говорить нам таку дуже прикру правду. Але Бог хоче нас провадити, як дітей своїх. Да. Хоче нам показувати дорогу, щоб ми не заблукали, не помилилися. Бо часом так нам дається, що це Бог діє, а може це план демона. От хтось фінансово зростає, на комусь Бог благословляє. Так людина думає, що Бог благословляє в такому фінансовому благополуччі. А може це план демона? Да. Ти фінансово виріс, поки ти був бідний відносно, ти був з Господом, ти був в храмі Божому, ти слухав Його, ти молився, був відданий, і для тебе був важливий дуже піст, ти приходив на рорадні святі літургії, ти приходив до храму Божого, ти святкував всі свята, ти духовно це все переживав, потім ти зріс фінансово, тобто ти став уже більш дорослим, тебе з'явилися вже більше можливостей, і ти кажеш, мене Бог благословив, це Боже благословення. А потім Боже благословення привело до того, що ти втратив дух покаяння, ти почав претензії мати до Бога, ти почав себе ставити вище, його не розуміти, казати, ну, не розуміти церкву, казати, що от, ну, для чого він це все зробив. І тоді питання, а чи це Бог в твоєму житті благословив тебе? Чи це, може, був план демона, який хотів тебе звести, да, з цієї дороги Божої? І йому це вдалося. Бо він через фінанси, через твоє благополуччя тебе обманув. А ти став Богом сам для себе, ти став занадто самостійним. Євангеліє нам показує про те, що ми вже трошки про це говорили, що Йоанн вказує своїм учням, не затримує цих учнів біля себе, да, бо він міг би, і так люди зазвичай роблять. Ніхто не хоче ділитися своїм авторитетом, ніхто не хоче ділитися своєю славою, да, ніхто не хоче ділитися своїми знаннями, або багато людей. Йоанн натомість говорить і вказує учням, я вас навчив вже того, що я міг, того, що я знав. Ну, я людина, я обмежений. Оце той, бо Йоанн називає Христа агнець Божий, да? Тобто того, кого Бог дав на жертву. Це Божий агнець. Бог дав на жертву цю людину. Свого сина дав на жертву. Ось він вас навчить цього. От він більше, бо він за вас віддає життя своє. Оце Богом даний. От вийдіть і від нього навчайтеся. Йоанн вказує на Христа. Це завдання церкви сьогодні. Вказувати на Христа, показувати Його, привести людину, познайомити з Христом. Це дуже важливе завдання церкви. Бо нам часом здається, що церква – це така сфера послуг. Коли ми маємо прийти, священники виконали якусь послугу для нас, щось зробили і все, якби, ну і... І більш не потрібна мені церква, більш не потрібні ці священники, які тут служать. На цьому тижні такі були дуже дискусії в нас гарячі з ритуальним бюро між нами, священниками, да, тому що нам телефонують і кажуть, тут помер римокатолик чи римокатоличка, чи ви приїдете на похорон. Ну і ми кажемо, що ми з ритуальним бюро не працюємо. Ми працюємо тільки з родичами. От нам важливі, хто з родини зателефонують, будуть говорити з нами на тему похорону близької людини. Бо ми не сфера послуг, розумієте? Ми не одна з якихось там переліків, що там священик римокатолицький, там
700 гривень. Але ми не сфера послуг. Ми не для цього покликані, бо нам важливі ці люди, родичі, близькі. Нам теж важливо їх евангелізувати, нам теж важливо їм проголошувати Слово Боже. Нам теж важливо, щоб вони почули, можливо, щось трошки про Христа, а не так. А скільки священнику, стільки? Ну, все тоді, ми розрахувалися і до побачення. І так часом ставляться до церкви. Так? А церква – це та, хто вказує на Христа, хто знайомить, приводить, кажуть, ось о, тут Христос, я тебе хочу познайомити, будь ласка, знайомтеся. Так? Господи, це Марія, там, Петро, а це Ісус. Церква трошки розповідає про Христа. І будьте знайомі і вже свої відносини налагоджуйте. І от що далі відбувається? Учні йдуть за Христом і питають, де ти перебуваєш? Вони не кажуть до нього, іди за нами. Та, що, ходи, ми тут тебе зараз заведемо в тепле місце, в нас кращі умови, ніж в тебе. Він каже, де ти перебуваєш? Ми хочемо прийти там, де ти перебуваєш, і тебе слухати. Для мене конкретно, дорогі брати і сестри, це конкретна вказівка на церкву сьогодні. Тому що ті церкви, які ми з вами знаходимося, я не маю це тільки храм поняття, да? А Римо-католицька церква. Ті церкви, які ми з вами знаходимося, це церква, яку захотів сам Бог. Тобто Він її заснував. Христос її залишив для нас. Та як для спільноти християн. Залишив ці церкві апостолів. Залишив ці церкві свою матір. Перших учнів. Мучеників. Якщо Він цього захотів, то чому ми маємо собі шукати інше місце і казати, тут некомфортно, тут недобре, тут темно, не знаю, там, ще будь в якій, звинувачувати ще в чомусь. Приходиш туди, де Христос, і там є, і там слухаєш, бо Він до тебе має говорити, а не ти Його маєш навчати. Як церква має виглядати, як церква має відноситися до тих чи інших людей і тому подібне. Він для тебе говорить, ти, як учень, слухаєш. Сів і слухаєш. І учні так і зробили. Прийшли і були в нього. А чому вони були в нього? Бо вони слухали його. Він їм говорив. Вони питали про щось. В цьому уривку Євангелія ми цього не чуємо, але це був довший період. Тобто вони поки йшли дорогою, і також коли були в нього, вони розмовляли. І Христос, напевно, їм розповідав, пояснював. Те, що відноситься до Нього самого, те, що відноситься до плану Божого. І, дорогі брати і сестри, коли ми з вами це будемо постійно робити, постійно перебувати з Христом, то ми колись теж почуємо, і колись теж цей голос залунає в нас, і ми отримаємо конкретну відповідь на ті запитання, які нас, християн, турбують на сьогодні. В кожного своє життя, в кожного своя історія життя, кожна своя родина, своє покликання, завдання, місія. І кожен отримає відповідь від Господа, якщо буде з ним. Дехто з таких чоловіків старших, пам'ятаю, би так мудрував собі про плани Божі взагалі, от, про Бога, і задавали собі питання, а чому саме Господь захотів церкву, а чому я вдома не можу його слухати, да? Я ж вдома перебуваю, хай він до мене тут говорить. Ну, чому він не може? Да? Чому? Ну, може, в принципі. Чому він не може вдома? Ну, так він захотів. Да? Що пріоритетне місце, от він вибрав для церкви, каже, я тобі буду говорити через церкву, я тебе буду формувати, я тебе буду кормити, я тебе буду вести, допомагати. Саме в цьому місці. Хтось каже, ні, я вдома буду слухати, мені цього достатньо. Ну і слухають біля чарки горілки зазвичай в неділю. Да? Жінка пішла до храму Божого, а чоловік біля чарки горілки слухає. Невідомо, правда, кого, чи себе слухає. Да? Бо деякі жінки кажуть, напився, я прийшла додому, а він щось до себе там говорить, розказує вже. А кому то і хтось бігає, якісь чортики вже бігають, знаєте, от по столі. І вже він там їх ловить, шукає. От наслухався, називається. І дехто з людей, ну, має таку претензію певну, та, що то, ну, якось Бог неправильно керує світом, Він неправильно нас створив, людей, Він це зробив дуже немудро. І в мене перше питання, яке виникає, а ти коли-небудь Господа хоч трохи слухав, ти Євангелію коли-небудь відкривав?
Ти хоч приходив до храму Божого, хоч декілька разів. Ти хочеш стати експертом за короткий термін, за короткий період. Ти хочеш всього навчитися. Так не буває. Так не буває. Я особисто, щоб розуміти свою історію, щоб зрозуміти хоч трохи, де Бог мене зробив щось в житті, а де демон натворив, то мені для цього треба було принаймні років 15. 15 років. Пройшовши семінарію, реколекції, духовні вправи, вислухавши багато проповідей, я міг через 15 років зрозуміти, що Бог творить мою історію. А хтось прийшов до храму, 3 місяці походив, я вже все розумію, каже. Я вже все розумію. Або, а чому я ще нічого не розумію? Ну чому ти ще нічого не розумієш? Бо треба час. Треба витривалість. Ну от візьмемо, наприклад, сфера спорту. Так, хтось прийшов в спортивний зал і займається тренажерами, там, займається в різних спортів, вагу цю тягає. Так, і вже через місяць каже, ну в мене вже повинні бути такі мишці, як в спортсменів, які 20 років займаються. Так. А чого не ростуть? А йому каже тренерка, почекай, каже, ну куди ти поспішаєш? Каже. Це через рік трошки щось, каже, в тебе там з'явиться. Каже, через рік? Ну так. Да. А через 5 років то вже буде видно, що ти займаєшся в залі. Каже, о, так довго. Ну довго. Так само у духовному житті. Нам треба багато часу. Багато часу, щоб вчитися слухати. Ми потребуємо інших людей. Бог нам дав священників, дав духовних осіб, дав братів і сестер, які нам теж допомагають. Тому що ну, для когось таким розпізнавачем стає дружина, для когось чоловік, для когось діти. Тобто через дітей чує Слово Боже і приходить до Бога. І потім потихеньку, маленькими кроками вчиться, слухає і тому подібне. Для всього треба витривалість. Треба витривалість, треба час. Ми потребуємо цього часу. А часом хтось каже, ну, та я почув Бога через 2 місяці. Може, це не Бог? Да. Треба бути дуже обережними. Католицька церква для нас є таким прикладом, бо не все, що церква чує, бачить, приймає світу, не всі чудеса, об'явлення церкви каже, ну все, визнаємо, це все святе, це все від Бога. І церква це досліджує. Часом досліджує навіть сотні років для того, щоб сказати, що от це від Бога, а це не від Бога. Да, тому, дорогі брати і сестри, будьмо витривалі на дорозі християнського життя, також відкриті на Слово Боже, щоб ми могли його почути. І обов'язково прийде момент, коли Бог роз'яснить, коли ти все зрозумієш, коли Бог покаже. І я знаю, що ви цей досвід теж маєте. У вас є цей досвід з Господом. Просто треба бути дуже терпеливим. І Господь нікого з нас не залишає, всіх любить, приймає і до всіх говорить. Нікого з нас не виділяє якийсь спосіб. Бо нам хотілося б розділяти людей там, більш значущих, менш. Господь так не робить. Господь говорить до кожного. І в кожен для нього є важливий, кожного любить і покликав до вічного спасіння. Амінь.